Світло таки буде. На вулиці 24 серпня розпочались роботи з прокладання кабельної мережі. Тут встановлять 18 металевих опор зі світлодіодним вуличним освітленням. Протяжність нової кабельної лінії – близько 700 метрів. Тут є багато і дітей, які йдуть до школи, і людей, оскільки це новий житловий масив, де великий потік людей, власне, буде встановлено освітлення, це буде безпека. Як і водіям буде краще видно, як рухатися, і, відповідно, пішоходи, котрі будуть йти, все ж таки будуть в безпеці. Конструкції встановлять лише з одного боку вулиці. Пояснюють, по-іншому тут не вийде. Утім, обіцяють, ліхтарі рятуватимуть від темряви проїжджу частину дороги і тротуар. Посередині доріжки будуть подвійний кронштейн, який буде світити і на дорогу, і на пішохідну зону. Кілька років тому вулицю 24 серпня відремонтували, проте досі не вистачало світла. Одне проблемне питання було незавершене освітлення цієї території. Ну, ясно, що такі великі вулиці, зрештою житлові райони розбудовуються, збільшуються. Дуже важливо треба було зробити світло для того, щоб дана територія була підсвічена у вечірній час. Такі ж опори встановили на Стуса, тож до кінця вересня обидві вулиці будуть зі світлом.